Дякую за таку точку зору. Давай, пошукай. Важко взагалі критикувати те, що каже ПДМ, але от на що я ще зверну увагу, це от до пані Ольги якраз буде запитання. От не хочу відкривати деталі, да, пане Єм, як ведуться зараз консультації і перемовини, але в мене склалося враження, що от відбувається так, от, як ви називаєте це, договорняки. Якщо вони домовляться, ці гарні люди, вас влаштує такий кандидат? Знаєте, я б хотіла трошки опонувати Мустафі. Як на мене, реальна гра зараз буде така. Якщо ми згоджуємося апріорі грати у президентські вибори 2019 року, це перше питання до нас всіх. Ми готові зараз чекати до 2019 року? Я не готова. Поясню чому. Тому що в 2019 році Порошенко сформує під себе ЦВК, а вони вже її формують, БПП плюс Народний фронт. Вони будуть робити скупку, мережу скупки голосів, а остання соціологія показала, вдумайтеся, що відкрито люди, 15% людей сказали, що не готові продати свій голос. Відкрито вже зараз. Зараз в них є чіткий розрахунок і на парламентські вибори. Вони хочуть набрати 80 людей по мажоритарці, тому що це система скупки, адмінресурс і тиск, і 20-30% по списку. Так що я розумію, якщо ми зараз граємо навіть у вибори президентські 2019 року, ми вже програємо. Ми вже програємо. Що, на мою думку, потрібно робити? Тут ключову фразу, як на мене, сказав пан Микола. Він сказав, включати повністю народ в цей процес. Подивіться, що відбулося в Франції. Це не утопія. Як Макрон став президентом за один рік. Вони створили мережу, горизонтальну мережу. В них було 400 тисяч комітетів по всій країні, які складалися там з освітян, просто з людей в будинків і так далі. І саме ці комітети стали мережею і агітації. В них так само не було фактично доступу до центральних каналів, будь-який один другорядний канал. І захисту голосів. Що ми пропонуємо робити зараз? Ви знаєте, що зараз ми маємо цей протест, який відбувається за відставку Порошенка. І цей протест, він мобілізує величезну енергію людей, які не згодні жити так далі, по-новому, як то кажуть. І в чому наш виклик? Наш виклик зараз, щоб цей весь протест структурувати у мережу горизонтально. Це те, що ми не зробили після Майдану. Зараз ми запропонували людям об'єднатися у так звані комітети будинкові. Комітети громадянського опору, чи нової країни, чи будь-яких назвати. Щоб ми розуміли, нас в країні треба створити 350 тисяч таких комітетів, тому що 189 у нас є багатоквартирних будинків, а саме на цьому рівні вони створюються, і решту це села. Наприклад, станом на зараз з 10 тисяч будинків в Києві, у нас в тисячі будинків вже є такі люди, які через Фейсбук-мережу кожен тиждень отримують там агітаційну листівку з поясненням, що відбувається в країні, які наші дії, які досягнення, яке наше бачення, ідеологія, друкують її в себе на принтерах, поширюють її серед своїх сусідів. Тому інструментами боротьби олігархату будуть гроші, і їх буде багато. Одне питання, можна вам? Зараз хвилинку. І будуть центральні ЗМІ. Нашими інструментами боротьби має бути зовсім інша. Мережа горизонтальна і народ. Тільки одне. От і в пані Ольги, знаєте, про що хотів запитати? Почали говорити про олігархів, їх так само називаючи цинічними баригами, да, деякі політики. Але ми пам'ятаємо, що, от, да, Лейло, поки к нам приходили там представники Руху нових сил, ми часто їх питали, а на кого будете зробити ставку під час виборчої кампанії президента? Не було відповіді. Чи з'явився зараз якийсь кандидат? Звичайно, відповідь у нас є. Про неї говорив і Михайло Саакашвілі у своїх останніх повідомленнях. Ви знаєте, я б спочатку хотіла сказати, що взагалі водорозділ, який ми маємо робити, він має проходити не між кандидатом від влади чи кандидатом єдиним від опозиції, а між тим, а чи можливий кандидат новий. Тому що зараз нас всіх ставлять такі ось якісь залежність, що давайте ми будемо обирати між Порошенкою і Тимошенко. Але, ну, можливо, ще Бойко, так, як звучить їх прізвище. Але, вибачте, всі ці політики старі. Це представники і рудименти старої системи. Всі вони сукупно мають, мабуть, 15-20% підтримки людей. І чому ми не говоримо про те, а хто буде представником тих 80% людей, які зараз шукають і хочуть зрозуміти, а чи взагалі можливий вибір не Тимошенко і не Порошенко. Дякую, це дуже гарне питання. Я зараз хотів би, щоб ми глянули на соціологію, бо вона каже якраз відповідь на питання, чому, да, нікого не називають. А ви прокоментуєте. Це дані Фонду демократичної ініціативи, які дослідження проводилось наприкінці 2017 року. І ось дивіться, що кажуть, хто має найбільші рейтинги в президентській гонці. Президентський рейтинг. Юлія Тимошенко – 8,7%. Петро Порошенко – трохи більше 7,5%. Анатолій Гриценко – 5,8%. Вадим Рабінович – 5,8%. Олег Ляшко – 4,8%. Не брав би участі у виборах – 17,2%. Важко відповісти – майже 30%.
Пані Ольга, ну все елементарно. Перше п'ятірце – нема нових облич, ну, фактично нових політиків, там всі старі, тому… Ну, ну власне, питання стоїть в цьому. Це ж бачите, ці дані, які я сказала, вони підтверджуються результатами соціології. Хто буде кандидатом від тих 80% людей, які в пошуках, і вони категорично не сприймають і розуміють інтуїтивно, що це старе, а нам потрібно нове. І як народу виграти битву проти олігархів? На нашу думку, на переконання Руху нових сил… ми маємо новими формами спілкуватися з людьми. Ми не можемо знов сісти, от попередня ваша передача про альтернативного кандидата, більшість думок були такі, давайте всі сядуть, всі нові, закриються під, за дверима і домовляться, хто ж від них буде йти на основі діючого рейтингу чи іншого рейтингу. Вибачте, але це такий самий договорняк. Тому що якщо ви зробите це крок номер один, то кроком номер два у вас буде, а звідки взяти гроші на передвиборчу кампанію цього єдиного кандидата від нових сил? Як треба обрати? А далі вас піде питання, а які бюджети виборчі кампанії президентської, а бюджети виборчої кампанії президентської – це 80-100 мільйонів доларів, не менше. І у вас знову з'явиться єдина альтернатива – це йти простягати руку олігарху. На наше переконання, механізм має бути інший. По-перше, кандидат від нових сил має бути обраний за процедурою відкритого народного відбору, який у всьому світі називають праймеріс. Чому саме так? Тому що, наприклад, зараз найбільший рейтинг має, наприклад, Анатолій Степанович Гриценко, так? Але рейтинги до виборчої боротьби і рейтинги під час виборчої боротьби – це зовсім дві різних ситуації. І тому, якщо ми хочемо, щоб від нових сил з'явилася інша людина, можливо, це буде хтось такий, якого ми взагалі не знаємо. Дуже молодий, дуже харизматичний, якого підтримують люди і всі решта. Тому, на мою думку, ми маємо йти протягом найближчих півроку, які в нас реально є, тобто до осені, до середини осені 2018 року, ми маємо провести відкритий народний відбір, тобто праймеріс, і обрати того кандидата, висунути того кандидата, який переможе. І це відповідь, в тому числі Руху нових сил. Так, у нас немає свого кандидата в президента. Ви хочете сказати, що за 6 місяців абсолютно невідома людина може отримати за рахунок цих праймеріс впізнаваність там 70% хоча б? Ви знаєте, ми проводимо багато зустрічей з людей, в тому числі і вічі протестні. І ми людям це запропонували, каже, якщо б вам дали можливість реально обрати, навіть кого висунути, повірте, підтримка серед людей такої ідеї, коли вони розуміють, що це не договорняк, не договорняк в закритій кімнаті, а їм дають право вибору, і вони потім за цей вибір будуть боротися. Я переконана, що це єдиний шлях без відсутності центральних ЗМІ, які належать олігархам, і без відсутності олігархічного фінансування реально перемогти. І такі випадки є у світі. Це абсолютно нестандартний хід, але я переконана, що тільки це дасть нам можливість мати іншого президента. Крім того, ми маємо дуже добре домовитись між собою, не тільки яка це буде людина, а який меседж чи які цінності буде нести ця людина. На наше переконання, людина, яка зараз буде йти від нових сил в президенти, перше, що вона має сказати, що я відмовлюся від частини своєї влади і приведу нарешті в порядок за останні 20 років сам інститут президента. Тому що ви згадаєте Кучму, який йшов через вулицю, Янукович, який йшов через вулицю, Порошенка, який зараз фактично може піти геть через вулицю ще до 2019 року. Всі їхні проблеми в тому, що вони починали узурповувати владу. В них є контроль над силовим блоком, вони починають призначати керівників НКРЄКП, встановлювати тарифи і так далі, так далі. Тобто починається процес узурпації влади, як наслідок із зловживання цієї влади, як наслідок диктатура, як наслідок преференції для олігархів і так далі, так далі. Тому та людина, яка від нових сил буде йти кандидатом президента, має сказати, я залишаюся головним дипломатом, головнокомандуючим, гарантом Конституції. От я зараз собі уявляю, що найбільше шансів перемогти на цих праймеріс має Юлія Володимирівна Тимошенко. Ми говоримо зараз про праймеріс не між, я ще раз наголошую, не між владою і опозицією, а між новими силами. Пане Миколу, я слухаю зараз пані Ольгу, ніби все... Як ви ставите взагалі? Так, от я хочу, щоб ви теж прокоментували. От вона красиво змалювала картинку, таку, знаєте, дійсно європейська практика, як би могло...